На початку березня 2013 року мені на мобільний зателефонував знайомий з містечка Ізюмщина, Харківщина. І, здається, навіть не вітаючись, на межі істерики почав благати знайти столичних телевізійників, які б негайно приїхали до них в Ізюм. Бо нам тут скоро всім хана, кричав він у слухавку. Нас тут всіх потруять, у нас буде другий Чорнобиль. Коли ж, зрештою, мені таки вдалося трохи заспокоїти свого знайомого та попросити замінити емоції більш-менш змістовною інформацією, з'ясувалося, що мова йде про плани однієї з відомих наземних енергетичних компаній розпочати роботу по пошуку та подальшому можливому видобутку на території Харківської області так званого сланцевого газу. Або, якщо бути більш точним, про що я дізнався вже згодом, газу не традиційних джерел. На превеликий жаль, для мене однією з основних мотивацій цієї роботи стало те, що зараз наша країна знаходиться, як для мене, в ганебній ситуації. Ми платимо Росії, яка воює з нами, купуючи газ в Росії, і тим самим, ну, можливо, не повністю, але частково ми оплачуємо війну з нами. За висновками фахівців, в Україні покладів сланцевого газу або газу нетрадиційних порід цілком достатньо для того, щоб при його видобутку вийти на повноцінне забезпечення країни власним газом і, можливо, ще, як в тому анекдоті, можливо, ще й трошечки продавати. Після початку видобутку сланцевого газу Америка перестала імпортувати взагалі будь-який газ, і вони перетворились з імпортера на експортера, тому що той газ, який є в Штатах, його достатньо і для внутрішніх потреб, і для продажі назовні. Все було зроблено для того, щоб у нас ці проекти не розпочалися. Те ж саме Росія зробила з Болгарією свого часу, коли там вони доклали надзвичайних зусиль і надзвичайної кількості грошей було вкладено для того, щоб в Болгарії це не розпочалося. А те ж саме сталося з Україною, тільки на відміну від Болгарії, для того, щоб затвердити це питання, тут ще й почалася війна, на превеликий жаль.